заповіт, прочитаний 9 мовами. Саме так вирішили розпочати відзначення свята з 200-річчя великого сина України Тараса Григоровича Шевченка в загальноосвітній школі номер 45. В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким самородком в українців є Тарас Шевченко, якому долею судилося стати володарем в царстві духа, національним генієм і духовним пророком, апостолом правди, заступником знедолених. І в цьому немає перебільшення. Тарас Григорійович Шевченко – це яскрава постать, це взірець для кожного, не взираючи на час. Це людина, яка об'єднує українців, де б вони не знаходились територіально. Я маю надію, що цей захід ще більше згуртує нас як українців, як державу самостійно та вільно. Школа номер 45 російськомовна, але завжди тут приділяється увага саме патріотичному вихованню учнів. Широкий простір для творчості наших дітей надає педагогічний колектив школи. Школа дбає про талановитих дітей, опікується їх всебічним розвитком, готує їх до самостійного дорослого життя. Тим паче, що 2014 рік об'явлено роком талановитої дитини. Приємно, що свято оберігаються в школі традиції і звичаї. Тісно співпрацюють з українськими родинами. Тарас Шевченко віддав свій талант, своє серце всій Україні. Його коротке, але таке багате життя стало славою і гордістю українського народу. І добре, що саме це усвідомлюють діти. Слова Кобзаря, мов правда свята, завжди каже нам наша бабуся. Ще з маличку вона перейняла ці слова у своєї бабусі і повторює їх і нам. Багато віршів Тараса Григоровича вона знає на пам'ять, тому і для нас Кобзар став святинею. Бабуся завжди нам говорить, у дні радості, у дні гіркої скрути звертайтеся до Кобзаря. Щотижня у родинному колі, перечитуючи його рядки, сповиті правдою, зігріті любов'ю до людей, до України, відкриваємо для себе одвічну істину. Світ на добрі і людяності тримається. Ми дуже любимо його заповіт. Від бабусі знаємо, що не самі у цій палкій любові, бо заповіт перекладено 90 мовами. Все йде, все минає, але Шевченко буде жити вічно в пам'яті українського народу.